Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо вести бесіду про легітимність президента України і чим вона обумовлена, якими аргументами, якими законами. До цієї розмови ми запросили пана Петра Стецюка, суддю Конституційного суду у відставці, доктора права і наукового консультанта з правових питань Центру Разумкова. Ну, для декого нагадаю, це не Центру Разумкова, не того молодого Разумкова, який був головою Верховної Ради України, його батька. Отже, це так, щоб не запідозрили, що, бо там же ж між президентом і головою Верховної Ради, то можна як з голову згадати при тому. Отже, пане Стецюк, скажіть, будь ласка, наскільки зараз важливо, щоб наші партнери на Заході, про ворогів я не кажу, те, що говорить Москва, нам абсолютно байдуже, тому що Москва, що їхнє керівництво нелегітимне, що держава нелегітимна, що малолегітимна церква може нелегітимна. Так, щоб крапку поставити і забути, вони хай собі варяться у своєму нелегітимному соці. Але нам важливо, що думає Захід, той Захід, який стоїть на засадах закону, права, і як ми це пояснюємо Заходу, і як Захід має розуміти продовження чи тривалість повноважень президента України. Ну, питання є абсолютно обґрунтоване, логічне питання сьогоднішнього дня, і сам факт, от ви тільки що згадали, прости Господи, наших сусідів, дав Бог сусідів, які почали згадувати і цитувати нашу Конституцію і щось там говорити про нелегітимність глави держави української. Це ще раз говорить про те, що це питання не варто замовчувати, раз. Друге, йому треба дати абсолютно нормальне, цивілізоване, можливо, не дуже сильно наукове, але таке науково-популярне і тлумачення, і роз'яснення. І прикладне розуміння. І прикладне розуміння, про що, власне, ходить, і як з цим жити, і яке це має значення, власне, для західного світу. Ви дуже добре сказали, що для західного світу, який побудований є, власне, на цінностях демократії, прав людини, закону, верховенства закону. Дуже важливим є, щоб всі ці речі були легітимними, законними були. І в цій ситуації, зразу треба сказати на початку, що є західна цивілізація, демократичний світ, він, от, як мінімум у 20 столітті, він виробив певні підходи до регулювання суспільних відносин з боку держави. Тобто найвищий ступень легітимності – Конституція. Конституція – не основний закон. Не може все регулювати, зрозуміла ситуація. Їй допомагають закони. Закони дуже важливі, але дуже часто є потреба у підзаконних нормативно-правових актах. Але бувають такі випадки, і цивілізація західна цього підійшла, що є потреба роз'яснення, такого оперативного роз'яснення, яке, можливо, не зовсім вдається до регулювання законом, чи не завжди може бути регульоване Конституцією, і цю функцію виконують органи конституційної юрисдикції. У нашому звичному варіанті – конституційні суди. Конституційні суди у Європі, в європейській континентальній правовій системі мають дві найважливіших функції. Вони при потребі визнають або не визнають конституційним чи неконституційним той чи інший нормативний акт нижчий після Конституції, бо хтось це може сказати. І друге, вони єдині мають право тлумачити норми Конституції, роз'яснювати. Їхнє роз'яснення є офіційне. Їхнім роз'ясненням можна на якийсь час, там, умовно кажучи, при потребі заповнити оту лагуну чи той пробіл, який може виникати час від часу, тому що ідеальних Конституцій немає. От і оця ситуація, коли мають бути задіяні для легітимності влади, особливо такі критичні моменти, як сьогодні, війна, збурення, воєнний стан і так далі. От і там би мало бути застосоване, мало бути і може бути застосований власне такий досвід, такий прийом, як офіційне тлумачення Конституції, офіційне роз'яснення. Захід має такий досвід у конституціях Заходу? Має Захід. Є таке, що ми розуміємо під Заходом? Тобто, як мінімум, це є наші країни-партнери Європейського Союзу і Євроатлантичного блоку. Євроатлантичний блок – то є держави вже з другого боку Атлантики. І ця група країн – це все з однієї родини, це все з родини європейського права. Але так пішов шлях, так в них пішло, що в нас є дві правові системи. Є європейська континентальна система правова, до якої ми належимо, Франція, Німеччина, від Португалії до Польщі, від Норвегії до Болгарії, включаючи нас. А є особливості, так звана англосаксонська правова система, побудована на прецедентному праві, який є, це англійська правова система, на ній побудована
правова система чи спорідна правова система Сполучених Штатів Америки, Канади. Але і там існує варіант офіційного тлумачення Конституції. Тільки на тільки у Європі це роблять спеціальні, спеціально створені суди або органи, наближені до суддів. У нас Конституційний суд. У Федеративній Республіці Німеччині – Конституційний суд. У наших сусідів поляків – це Конституційний трибунал. У Республіці Франції – Конституційна палата. Але всі вони мають цю функцію. А коли ходить, коли йде мова за англосаксонську правову систему, то, наприклад, у Сполучених Штатах Америки цю функцію виконує Верховний, при потребі виконує Верховний суд Сполучених Штатів Америки, тому що він, в них немає Конституційного суду, він виконує ці функції. Тобто це є абсолютно такий уставлений, достатньо складний, дуже відповідальний, але відомий, відомий прийом регулювання суспільних відносин тимчасового. Я знаю, що у ваших лекціях, ви зараз часто виступаєте з лекціями на тему Конституції, зокрема, і президентських повноважень, згадуються країни, де в Конституціях прописана оця норма щодо президентських термінів. Можете зробити коротеньку такі екскурсію в ці норми наших сусідів, партнерів? Ну, тут досвід достатньо широкий є, однакових підходів немає і не може бути, але спільним є що? Спільним є те, що для держав з республіканською формою правління, де главою держави в різних моделях є президент, тобто обрана особа, президента в республіках обирають на певний термін. Як правило, ці терміни обмежуються двома строками підряд. Є різні ситуації та далі. Але це є ті випадки, коли є мирний час, коли немає екстраординарних ситуацій. Однак життя буває по-різному, тому в конституціях, в більшості європейських країн, в всякому разі, є прописані норми, як же бути, випадки, як же бути, наприклад, з тим, що строк повноваження глави держави, наприклад, закінчується під час воєнного стану чи під час надзвичайного стану. І треба сказати, що в більшості випадків такі строки переносяться. І, щоб не бути голослівним, буквально от найближчий варіант. От стаття 100, частина перша статті 115, основний закон Федеративної Республіки Німеччини. Цитую. Строк повноваження федерального президента, який закінчується під час стану оборони, а в них так називається цей стан, стан оборони, а також виконання його функцій президентом Бундесрату, коли йде мова, якщо я підміняю, в разі дострокової вакантності його посади, закінчується через 9 місяців після припинення дії стану оборони. Тобто, відбувся стан оборони, закінчено і ще 9 місяців того перехідного періоду на виконання тою самою особою функції глави держави. Наші найближчі сусіди поляки. Частина 7 статті 228 чинної Конституції. Цитую. У період введення надзвичайного стану, а також протягом 90 днів після його закінчення не можуть проводити загальнонаціональний референдум, вибори Сейму, Сенату, органів місцевого самоврядування, а також вибори президента. Мало того, що має закінчитися ось цей термін, а ще повинно пройти 90 днів після цього. І таких випадків тут, тобто, є достатньо багато. В нас ситуація склалася інакше. В нас ситуація, от ми підходимо до того питання, про яке ви говорили, в нас ситуація склалася так, що в нас якось конституцієдавець, а цю функцію разово у 1996 році виконала Верховна Рада, конституцієдавець якось пропустив. 28 червня 1996 року, коли приймали Конституцію, не думали про воєнний стан, так? Не думали про війну. Там щодо Верховної Ради є, ніби, так? Є така ситуація, що за чинною Конституцією ми маємо цілу групу виборних органів публічної влади. Ми маємо парламент, який обирається, ми маємо президент, який обирається, і ми маємо органи місцевого самоврядування. І ось коли, от ви правильно говорите, і коли, наприклад, йшла мова за президент, за парламент, то за парламент прописали. І парламент на сьогоднішній день, от на сьогоднішній день, от статті 83 чинної Конституції є така норма, що, цитую, у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану, її повноваження продовжується до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Тобто має бути закінчення надзвичайного стану, має бути обрана всіма тими строками наступна Верховна Рада, і тоді, коли вона почне закінчиться повноваження цієї. Тобто більш-менш регульовано.
закінчилась каденція на час воєнного стану, на це лихоліття, припаленим закінченням в минулому році каденції чинної Верховної Ради, і вона на конституційних засадах вона буде продовжувати свій, добре це чи зле, це питання є інше, але вона буде продовжувати свої повноваження до того часу, поки не буде відмінено воєнного стану і не буде вже в вільний час, не під час воєнного стану, а в вільний час буде обрана нова Верховна Рада, і вона приступить до свого виконання. Підемо, перескочимо президента, прийдемо на інші органи. Бо це органи місцевого самоврядування. Жодної згадки ми не маємо в Конституції про те, що робити з органами місцевого самоврядування. А це ж не просто сільські, селищні ради, а це міські голови. Львівський міський голова, Київський міський голова, Харківський. Тобто міста-мільйонники, величезні проблеми, величезний блок відповідальності. У нас немає жодного слова, тобто це така лагуна залишається у цій ситуації. Як вирішити? Почуйте. Але є в нас дві загальних норми, наприклад, щоб могли застосуватися, наприклад, у місцевих рад. Ми маємо у Конституції маємо таку норму такого загального плану, маємо норму про те, що стаття 71. Виборцям це є розділ про вибори референдуму. Стаття 71, частина 2. Виборцям гарантується вільне волевиявлення. Не йде мова, які вибори, де тут, на всі території будь-які вибори. Якщо є війна, ніхто не зможе їм гарантувати оце вільне волевиявлення. То це є загальна норма. А на рівні закону є закон про надзвичайний стан, і в законі про надзвичайний стан там просто заборонено, про воєнний стан, перепрошую, там просто заборонено проведення виборів. Тобто мусить бути в нормативний спосіб припинений воєнний стан в державі, тоді можна ж когось буде обирати. Але повертаємося до... Я розумію так. Те, що ви сказали. Нема вільного волевиявлення, немає виборів. Немає виборів. Тобто Конституція не, в даному випадку не дозволяє. Хоча ми повинні теж, мусимо говорити правду. Ми, по суті, маємо такий перманентний стан війни без оголошення з 14-го року. І вже у нас після 14-го року у нас були і президентські вибори. Ми обирали, коли втік Янукович в 14-му році були вибори. І були парламентські вибори. Тобто і на певні території держави, от нас, в окремих районах Луганської і Донецької області не проводились ні президентські вибори, ні парламентські. І так само у Криму. Єдина відмінність того часу, 14-22 і 22-24, є в тому, що, є страшна відмінність у війні, тобто не для порівняння, але юридично, що тепер є указ і затверджений законом про введення воєнного стану, а тоді не було. Чисто юридично, якщо немає воєнного стану, формально можна про... Але тоді не можна забезпечити оце, що ми писали, що є Конституція. Ви вже зачепили 2014-й, скажіть, будь ласка, чим відрізняється той момент, коли Турчинов виконував обов'язки президента так. Та голова Верховної Ради тимчасово, і були проведені вибори. Тому що Янукович самоухилився, так, відсторонив від обов'язків президента. Ситуація є така, що станом на... Дійсно, ми в 14-му році мали декілька місяців з кінця лютого по початок травня, або посередину травня, поки не склав присягу новообраний тоді президент Петро Порошенко, ми мали період, коли функціонувала стаття 112 Конституції України. У випадку, коли немає президента, трошки іншими словами, його обов'язки виконує голова Верховної Ради. І голова Верховної Ради, коли виконує обов'язки, коли він є тимчасово виконуючий обов'язки президента одночасно, там є ціла низка повноважень, які він не може виконувати за Конституцією. Але там є така ситуація, що основна відмінність є в тому, що, на цю частину, яку я цитував в статті 71, скажімо так, не звертали увагу, ніхто не підняв питання. А основним було інше. Основним було те, що в державі не був введений воєнний стан. На той час у нас не було... Це зрозуміло. А от повноваження президента України припиняється достроково. Я попрошу режисера показати цей ваш слайд з вашої лекції. Припиняється достроково у разі: один,
перше – відставки, друге – неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, третє – усунення з поста в порядку імпічменту, четверте – смерті. Щодо Януковича жодного… Не було жодного. І з Януковичем була така історія, що коли він покинув державу, ну, зараз буду з пам'яті говорити, хай мені наші глядачі пробачать, значить, можливо, неточність, Верховна Рада була прийняла постанову зразу про те, що одним з пунктів було те, що президент Янукович самоусунувся від виконання своїх обов'язків, його нема в державі. Другим, у зв'язку з цим провести, значить, дострокові вибори президента, і там ще щось було. І там така ситуація є, що оскільки це питання виникало, особливо, скажімо, у прихильників Януковича, то було подання до Конституційного суду про визнання неконституційним оцієї постанови Верховної Ради. Закони, постанови Верховної Ради можна оскаржувати на предмет конституційності до Конституційного суду. Коли оце подання прийшло, моя каденція вже закінчилася як судді Конституційного суду, але бо моя каденція закінчилася у 15-му, парламент мене призначив у 6-му, 2006-му році, плюс 9 років, у 15-му році в мене закінчилася моя каденція у Конституційному суді. Але ясно, що ми цікавились та далі. Якби мене хтось питав, я був би радив не відкривати конституційне провадження, тому що не кожне звернення є... Має правові підстави, так? Є підстави на відкриття. Але вони відкрили конституційне провадження на той час. Ну, може, той склад такий, щоб конституційно... Ясно, що вони не змогли прийняти якесь рішення жодним чином. І років через три вони просто закрили конституційне провадження. Скажімо так, я не знаю, на які підстави, але в всякому разі з тим, що швидше всього, що вони помилилися, коли відкривали. Але якби я був полтавським соцьким, і мені попала ота справа, ми тут довго над цим думали в свій час, ну, треба ж було б і зрозуміла ситуація, що Янукович зробив погану річ. Він залишив державу, він довів державу до страшного стану. І ось ми тоді з колегами, з моїми такими старшими колегами, довго дискутували, до сих пір дискутуємо про цю проблему, як би ми писали проєкт рішення, щоб визнати, підтвердити конституційність постанови, бо то було правильне рішення Верховної Ради. І зійшлися з тим, що треба було б відходити, ну, оскільки нема всього, треба було б відходити від тексту присяги, яку складає новообраний президент України. Я її зачитаю. Значить, це є стаття 104. Я такий-то, волею народу обраний президентом України. І далі, увага! Заступаючи на цей високий пост у розчистому присяги. І далі пішло, що він має робити. Зверніть увагу! Він не йде на посаду, він заступає на пост, а з поста на пості треба бути весь час. Тобто на пості треба бути весь час. Ну, я розумію, що тлумачення таке, але на те воно і є тлумачення, бо багато наша українська мова. А він з поста пішов. Він кинув ту рушницю, яку йому дав український народ захищати, забрав, що він там з собою забрав, і втік. І все те, далі, що він мав робити, усіма своїми, далі йде як підкріплення, як йому докір. Що він мав би робити? Усіма своїми справами боронити суверенітет. А він покликав російські війська, він виступив. Дбати про благо вітчизни. А він каже, що вкрав гроші, кажуть. Добробут українського, обстоювати права і свободи. Тобто, умовно кажучи, таким чином можна було би обґрунтувати. Я думаю, що цьому можна було би дати пояснення. Але цього не відбулося. І тут запитання, щоб поставити крапку на зраднику Януковича. Так. Через те, що Конституційний суд не зробив таку ухвалу, таке рішення, як правильно сказати, як ви зараз сказали, так? То Янукович подав до суду адміністративно, і здається, ця справа просто висить десь. Ні, її відмовили там. Тобто він мені здається, що він... є така ситуація, що... що таке постанова Верховної Ради, яка визнала, що президент Янукович самоусунувся від виконання своїх обов'язків? Це є нормативний, це є підзаконний нормативно-правовий акт. І як і будь-який нормативний акт, будь-який крім Конституції, він може бути оскаржений, умовно кажучи, двома шляхами. На предмет конституційності, чи він відповідає Конституції. Якщо він не відповідає Конституції, наприклад, то він то робиться нечинним. От. І це робить Конституційний суд. А може бути оскаржений на предмет законності. Тобто на відповідність законів. І на відповідність законів розглядають суди. Адміністративні в даному випадку. Адміністративні, я не знаю цієї справи до кінця, але це ще було якось зав'язано на
Печерському, значить, на Київському окружному адміністративному судові. І мені видається, що там відмовили у прийнятті цієї заяви. Ну, адвокати подали позов, значить, їм справу не відкрили. Так, поставили крапку на зрадника, який віддав рушницю ворогу. Так. Повертаємося до Конституції 96-го року, ухваленої 28 червня, котра забула про повноваження президента в час воєнного стану. Так, я тепер, власне, яка є ситуація? Що ми маємо в цій ситуації з президентом України? Оцей кейс повноважень президента України. Насправді, досить добре розуміти, то треба розуміти, що є виписані його повноваження, початок повноважень, перебіг повноважень, закінчення повноважень для звичайного часу, для мирного стану. Я попрошу режисера показати зараз слайд «Дострокове припинення повноважень президента України». Так, для ілюстрації, щоб глядачі могли кинути оком, це надзвичайний варіант. Так. Так. Тобто це без воєнного стану. Тобто ситуація така. Значить, народ обрав президента, президент склав присягу, почався перебіг його п'ятирічного терміну, закінчується його термін, він або переобирається, або йде геть. Якщо, не дай Бог, що стається з ним, є отих 5 підстав, коли він може достроково припинити свої повноваження, і тоді, ми ж заговорили, тоді починає функціонувати стаття 112, яка так звучить на початку, у разі дострокового припинення. Достроковим припиненням є ось тільки ці ситуації. І це може мати місце тільки в рамках п'ятирічного, увага, тільки в рамках п'ятирічного терміну, на який обраний є президент. Тобто воно вже сплило, тема закрита? Формально так. Тема є закрита без додаткового роз'яснення. В цій ситуації, не дай ми, ну, в всякому разі я, бажаю здоров'я, довгих літ життя, плідної праці президенту України нинішньому, але тут є та ситуація, що треба розуміти, що у його випадку на сьогоднішній день, не йде мова про фізичну особу, оця норма статті 112 у разі дострокового припинення, вона вже має таку, без додаткового роз'яснення вже не можна її автоматично застосовувати. До цього ще дійде. Треба, щоб Конституційний суд України Лише Конституційний суд. Бо він може. Треба, щоб він зараз дав роз'яснення, тобто, щоб він дав роз'яснення про статус президента України, легітимність якого не оскаржується ні на йоту, але яким є його статус ось тепер, після цього, після спливу п'ятирічного його терміну, який його обирали. Заступниця керівника Офісу президента сказала, що не потребує цього роз'яснення, нема потреби. Дивіться, що значить нема потреби? Я думаю, що є потреба. Потреба не тільки в цьому є. Конституція не може врегулювати всіх речей. І навіть у мирний час, коли немає якихось екстраординарних випадків, і то бувають випадки, коли треба щось роз'яснювати, погоджувати. Тобто, щоб в кінцевому варіанті Конституція не є якимось таким документом, який на всі випадки життя. Тобто вона повинна служити українському народові і повинна служити на добро, на загальне, на прогресну перспективу. А тепер от я просто приведу такий приклад. От ми маємо на сьогоднішній день, наприклад, ситуацію про те, що з одного боку, от президент України у своїх повноваженнях, от там, де починається його 102 стаття, частина друга. Президент є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності, додержання Конституції, прав і свобод людини і громадянина. Нормально. Тобто він повинен боронити державу всіма своїми силами. А маємо останню частину статті 16 Конституції України, яка говорить, на території України не допускається розташування іноземних військових баз. А далі маємо частину третю в 19-му році прийняту у тій ж самій статті 2, де говорить, що президент України є гарантом реалізації, тобто має реалізовувати стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та Організації Північно-Атлантичного договору. До чого я веду?
три речі, які не зовсім гармонізують між собою. І Конституційний суд так. мав би роз'яснити. Він Конституційний суд мав би сказати, що вищим благом є національна конституційна держава, добро народу. І для загального добра народу, для збереження територіальної цілості, суверенітету, ці речі одні одному не суперечать. Пане Стецюк, 5 хвилин залишилося. Я зрозумів вашу чітку позицію. Має бути подання до Конституційного суду і його голос ми маємо почути. Хто повинен зробити... Хто повинен звернутися до Конституційного суду? Конституція чітко визначає 5 суб'єктів, які сьогодні мають право, не всі мають право звернутися до Конституційного суду. Значить, це йде мова за тлумачення Конституції. Перше, це сам президент, і це цілком нормально. Друге, це не менше 45 народних депутатів. Третє, це уповноважений Верховної Ради з прав людини. Я спеціально говорю про цих трьох перших, бо ці всі три сьогодні є з однієї політичної сили. Вони всі є сформовані з однієї політичної сили, яка називається політичною партією «Слуга народу». І є ще два суб'єкти, які теж би могли докластися при потребі, то може це Верховний суд і Верховна Рада Автономної Республіки Крим. Ну, очевидно, вона звертатися не буде. Тобто в цій ситуації є про що звертатися, є багато речей, не тільки пов'язаних із статусом президента тимчасовим під час війни, а з тим, як йому бути, як йому реалізовувати цей європейський курс до НАТО і до А є до кого звертатися? Є. В контексті є. Того, що є. Конституційний суд сформований, цілковито дієздатний? Дієздатний. Конституційний суд не в повному складі сьогодні. Конституційний суд сьогодні нараховує 13 діючих суддів з 18, але кворум 12, а для прийняття рішень є 10. Тобто тоді цілком нормально. Коли починають говорити про те, що ця справа буде дуже довга, нема коли, я на це маю чіткий аргумент. У 2014 році ми мали справу, яка слухалась в Конституційному суді рівно 4 дні. 4 дні. От сьогодні в обід суддя, це був я, суддя не скромно, але так воно стало, суддя Конституційного суду отримав матеріали справи, а в п'ятницю суд прийняв рішення. І це була справа про визнання неконституційним постановою Верховної Ради Автономної Республіки Крим про проведення 16 березня 2014 року так званого Кримського референдуму. Ми цю справу розглянули за 4 неповних дні, майже в такому самому складі. У нас було 12 людей. Покидаючи суду практично? Майже. Майже неповних. Ми оголосили рішення у п'ятницю вечором 14 числа, 15 числа в суботу. Ми сьогодні згадували Олександра Турчинова. Тодішній голова Верховної Ради скликав екстрено засідання Верховної Ради України. І на базі на основі нашого рішення, там було засвідчено, що в Криму порушили Конституцію і закон України. Достроково припинив повноваження Верховної Ради Автономної Республіки Крим. В неділю через день той референдум відбувся, але він був і неконституційним, і незаконним. Оце приклад дії цього. Оце подання до Конституційного суду зробить хтось з цих п'яти, чи допоможуть нам західні партнери це вчинити? Ні, я думаю, що життя заставить їх дуже швидко зробити, тому що бо це тільки один фрагмент повноваження президента України на сьогоднішній день. Є багато, тобто тільки один фрагмент у його повноваженнях. Дуже багато президент робить дуже і дуже багато, але у нас пішла така практика, що Верховна Рада і президент мали би робити тільки те, що написано в Конституції, а цього замало. Тобто можна робити те, що записано в Конституції. Можна робити... Що мають робити, замало написано, прописано в Конституції, так? Дивіться, ні. Тобто доктрина склалася таким шляхом, що президент може робити тільки те, що в нього безпосередньо записано в Конституції. А робити треба більше, ніж записано. А робити треба більше, бо життя вимагає більше. Він робить поміж лінійками, поміж абзацами. І, власне, гарантію для нього, такої легітимної гарантії, мало бути позитивне рішення Конституційного суду. А жодного рішення нема за 2 роки, де би власне, допомогли нашому главі держави боротися з ворогом. Хвилина до закінчення нашого запису. Дуже дякую вам за це прикладне роз'яснення. Зробіть прогноз. Хто буде ініціатором подання до Конституційного суду і коли це стане? Найшвидше це будуть народні депутати України, тому що їх є цілком достатньо. Я думаю, що якби сьогодні був вільний збір підписів народних депутатів, то би доєдналися ті, хто себе вважають опозиційними фракціями, середніми фракціями, тому що це є справа, яка конче є потрібна. Ця справа може бути розглянута протягом календарного тижня. От вона. Це не є складна справа. Дуже дякую вам.
за те, що розповіли нам про цю ситуацію. І вам, шановні глядачі, за те, що вислухали коментар правового експерта, судді Конституційного суду у відставці, доктора права, пана Петра Стецюка. На все добре.